Перший фейк, з яким я стикаюся, що рак дорівнює смерті. Друге, найбільш поширений, що онкологічні захворювання є заразними. Онкологічні захворювання не існує. Якщо зробити оперативне втручання, рак починає прогресувати з феноменальною силою. Всю свою професійну діяльність мені доводиться боротися з фейками про онкологічні захворювання і рак, тому що достатньо часто я стикаюся з цим практично щодня. Навіть коли в стаціонар потрапляють достатньо освічені і розумні люди, все одно іноді виникають запитання, які мають корені фейкового походження. Під час прийому пацієнтів, під час госпіталізації, найчастішим фейком є рак дорівнює смерті. У мене була мама пацієнтки, яка вірила в те, що якщо діагностують онкологічне захворювання її дитини, це буде означати, що дитина загине. Маючи онкологічне захворювання, причому видимі ознаки онкологічного захворювання, вона достатньо тривалий час не зверталася за медичною допомогою. Підґрунтям цього було те, що у чоловіка було онкологічне захворювання, і він боровся з ним, і врешті-решт він загинув. І коли така ситуація сталася, подібна ситуація сталася у її дитини, вона злякалася і вирішила, що вони не будуть звертатися до лікарів. От скільки є, стільки вони будуть жити. У дитини діагностовано такий тип раку, який достатньо гарно лікується в принципі. Ми впоралися із цим фейком, із цим захворюванням. Рак ніколи не дорівнює смерть. Раніше люди не виживали, тому що не було адекватного лікування, не було адекватної діагностики. Ми вже маємо сучасні методи діагностики, лікування і говоримо не тільки про виживання після раку, а ще і достатньо високого рівня якості життя. Існує фейк, що рак заразний. Ми навіть мали один кейс в Україні з благодійним фондом, який піклується про здоров'я і якість життя дитячих онкопацієнтів. Цей фонд будував будинок для педіатричних пацієнтів та їх членів родини і батьків. Але люди, які проживали поряд з цим будинком, який будувався, звичайні люди, вони були проти цього, мотивуючи тим, що вони зможуть заразитися, або ті препарати, які отримують діти, будуть токсичні і будуть викликати рак у цих жителів цього містечка. Це, звичайно, нонсенс, тому що онкологічне захворювання виникає від змін в організмі, в якому він живе. Достатньо часто я чую міф, що рак не лікують в Україні, або якість лікування онкологічних захворювань в Україні достатньо низька. Це неправда. Зараз українські лікарі-онкологи, вони досягли достатньо високих можливостей, і вони лікують європейськими протоколами. Відносно трансплантації стовбурових клітин та донорства дуже багато міфів існує і навіть серед лікарів. Тому що це достатньо довго була закрита тема, яка не обговорювалася. Достатньо часто люди переживають з приводу того, що допомагаючи онкопацієнту в такий спосіб, донорством стовбурових клітин, вони можуть самі мати якесь онкологічне захворювання. Це є неправдою, тому що кожен донор перед донацією стовбурових клітин завжди проходить найретельніше обстеження і спеціальну підготовку. Використання нетрадиційної медицини – це також один з найбільш поширених міфів. Звертаються до знахарок, до бабок, до якихось релігійних обрядів. І тут достатньо часто ми стикаємося з тим, що люди, знову ж таки, ховають голову в пісок. Виходячи з того, ми просто втрачаємо час для того, щоб почати адекватне лікування.
До прикладу, для педіатричного раку, пацієнтів з педіатричним раком та їх батьків існує платформа «Це віконце», в якій ми проговорювали з батьками всі запитання і фейки, які виникають відносно педіатричного раку і лікування. Відносно дорослих людей і пацієнтів, які мають онкологічні захворювання, думаю, потрібно більш частіше спілкуватися з людьми, які вже мали позитивний досвід лікування раку.